Брати і сестри, сьогодні слухаємо це Євангеліє. Ісус говорить, промовляє в притчі до первосвящеників, до фарисеїв, які прийшли і шукають якоїсь нагоди, щоб його схопити. І він, власне, коли промовляє до них у притчі, то хто розуміє, вони після цього розуміють, каже про такого чоловіка, який посадив виноградник, обгородив його, пізніше там настановив працівників, а пізніше через якийсь час він відійшов, а через якийсь час присилав своїх слуг для того, щоб ці працівники могли теж дати якісь плоди, якусь частину плодів з того виноградника. І зрозуміло, що первосвященики, вони зрозуміли, то розповідається, спочатку одного слугу прислав, побили другого слугу, а потім прислав свого сина єдинородного, думаючи, що пошанують, послухають його, нічого йому не зроблять, а вони його побачили, кажуть, оце первородний, його потрібно вбити, тоді це все буде наше. І вони зрозуміли, про що йдеться, що це йшлося про них. Фарисеї, первосвященники зрозуміли, що вони собі приватизували той виноградник Божий, таку зробили собі економічну операцію. Таку. Тобто цей виноградник, то є Ізраїль, народ ізраїльський. Це огорожа, це закон, який дав Господь народові Ізраїля. Ці працівники, це були ці первосвященники. І ці плоди, ці слуги, це були, власне, ці пророки, які приходили до ізраїльського народу, які він часто його не приймали, цих пророків, їх побивали, їх вбивали. І одним з таких пророків, власне, з таких, як ми чули на початку, був святий Боніфатій. Це був бенедиктинський монах. І як ми слухали про історію його життя, так коротко. І він, направду, відчував покликання місійного життя. Бути місіонером, голосити Боже Слово, добру новину, там, де ще ніхто не знав про Господа, ніхто не чув. І, власне, брати йому якось намагались переконати його обіцянками різними. Але, власне, він переконавши своїх братів, пішов. І за 3 роки, кажуть, описано про його життя, що тільки за 3 перших роки, коли він пішов на місії, величезні були плоди, величезні навернення. Потім він другий повернувся, хотіли з нього зробили абата, щоб він все ж таки не ризикував своїм життям. Він повернувся до папи, папа дав йому дозвіл, зробив його відповідальним легатом за всю Німеччину, архієпископом. І, власне, в той спосіб, коли вже такі великі були плоди, десь він відважився, сказав зрубати дуба цього поганського, десь там, де поклонялися погане до цього дуба, і вони вже цього не змогли стримати, як це забрав їм таке щось важливе. І, власне, коли він спокійно десь молився, читав свої там якісь такому своєму наметі, напали і вбили його. І це є, власне, на конкретному прикладі про те, що говорить сьогодні Ісус до фарисеїв, первокнижників. І, власне, щоб ми зрозуміли, то той власник того виноградника, він відійшов. І так цікаво, це є той наш Господь, який нас створив, який створив все людство, який все створив тут, але він засновує цей народ ізраїльських, цей виноградник і відходить. Господь таким робиться чужинцем, таким віддаленим. Він не хоче в ніякий спосіб заставляти людей, але тільки присилає тих своїх пророків для того, щоб отримати ті плоди. Плоди любові. Господь хоче бачити, що ці ізраїльтяни, чи ми християни, любимо свого ближнього і любимо його. Це ті плоди, яких очікує Господь від нас теж. Такі плоди. А часто буває, що людина,
чи так само ці ізраїльтяни, чи фарисеї, чи навіть ми через 2000 років, ми вважаємо себе таким, ми теж є тим виноградником, український народ, і зазнаємо таких переслідувань, зазнаємо таких проблем, але часто ми робимо свій власний виноград, виноградник, ми робимо якесь своє власне життя, наші власні плани, наші якісь різні проекти, яке є моє, це все є моє, добрі речі. Але якщо це стає вже настільки сконцентрованим, настільки приватизованим моє життя, настільки приватне, в якому немає можливості просто для ближнього, любові до ближнього. В моєму житті є тільки думка про себе, цей егоїзм, збагачення. Тоді, напевно, Господь присилає цих пророків. Скільки проповідей, скільки через церкву слухаємо, і тоді є атака на церкву. Тоді є атака на священників. Не говоріть нам, не мішайте нам жити, кажуть в Європі, можливо, і кажуть тут, не мішайте нам жити. Ми самі знаємо, як маємо жити. І коли стаються якісь нещастя, тоді є нарікання і плач. І так людина часто знає, як чи може з добрих речей зробити злі. Натомість Господь навіть злих речей, які ми можемо робити, може зробити щось доброго. Найбільше зло, яке зробила людина, це зробила хрест, на якому розіп'яла сотворителя. Але Господь з цього найбільшого зла зміг зробити найбільше добро. Власне, з цього хреста Господь зміг обійняти весь світ, зміг показати свою любов. Зміг навчити нас, як ми маємо любити один одного, як ми маємо слухати Бога і як ми маємо любити Бога. Амінь.